Закон України про доступ до публічної інформації та постанова Кабміну визначають вимоги та формат відкритих даних про комунальне майно міста. Проте не всі міста нашої держави їх виконують, серед них був і Тернопіль. Але громадські активісти спільно з місцевою владою вирішили нарешті створити карту, де оприлюднять усі важливі дані про комунальні об'єкти Тернополя. Якщо інвестор хоче кудись інвестувати, він спокійно може побачити карту, спокійно може побачити об'єкт, коли закінчується оренда, чи можливо вільний об'єкт, вартість цього об'єкту. Отже, перейдемо до карти. Реєстр комунальної власності, наприклад, котельня. Чітко відображається адреса котельні, інформація про будівлю, хто є балансоутримувачем будівлі, також є можливість підтягнення плану будівлі і інших фотографій. І зображень, які будуть потрібні, відповідно, як за потребою керівництва управління комунальним майном. Реєстр, ось тут є зазначені гаражі, можливо відображати гуртожитки, також навчальні заклади. Також на карті будуть відображені вільні приміщення та коротка анотація їх можливого використання. Вулиці, де вони знаходяться, площі цих приміщень. Буде вказано, хто є балансоутримувачем, як відбувається передача цього об'єкта у власність, його фотографія, креслення будівлі і паспорт на неї. Можна буде побачити інформацію про орендарів комунального майна Тернополя та їх борги. Стосовно сьогоднішньої зустрічі з громадськістю та владою Тернополя було досягнено згоди про дві речі. Перша і головна – це про те, що ми спробуємо, я думаю, що вдасться до кінця вересня розробити стратегію відкриття даних в місті Тернополі. Це буде включати, по-перше, проведення аналізу, які дані продукує міська влада і комунальні підприємства. Далі подивимось на якість цих даних, що потрібно змінювати, чи є люди, які професійно можуть почистити такі дані. І кінцевим має бути, знову ж таки, публікація міською владою якомога більше наборів даних у форматі відкритих даних. Так само, я думаю, що вже невдовзі ми проведемо консультації з громадськістю, всіма охочими стосовно того, які набори даних хотіли би бачити тернополяни. Представники міської ради зауважують, що готові надати усі необхідні дані. Створення інтерактивної карти комунального майна Тернополя вартуватиме від 30 до 50 тисяч гривень. З картою постійно працюватиме фахівець, який оновлюватиме свіжі дані про комунальне майно.